На ділянці лісу Зборазької громади, де кілька місяців тому заготовляли дрова, висаджують нові дерева. Це роблять працівники Зборазького лісництва. Один із них – Микола Пилипець. Чоловік у лісництві працює майже 30 років. Посадку садимо, потім воно заростає, косимо. І так воно росте. Сьогодні висаджують дуби. Саджанці вирощують самі, розповіла помічниця лісничого Ірина Жила. На даній ділянці ми висаджуємо сьогодні дуб звичайний, сіянець дворічний. Площа, на якій ми садимо дуб звичайний, 1,1 гектара. І на цій площі ми висадимо сьогодні 4600 таких сіянців дуба звичайного. Найкраще його висаджувати в такому віці, як я сказала, тому що краща приживленість і зараз на даний момент особливо сприяють умови тому, тому що є вологий ґрунт, є достатньо вологи, от і надіємося, що приживленість буде 100%. Як садити дуби, щоб саджанці прижились, показує майстер з Бараського лісництва Петро Мазепа. Чоловік розповідає, відстань між деревцями повинна бути 70 сантиметрів. Вже довгий час ми використовуємо меч Колосова, і я покажу, як в два прийоми його правильно садити. Першим ділом ми робимо ямку, запихаємо дуба, і зразу з боку ми так само робимо тут таку ж саму ямку, і притискаємо. Першим ділом ми притискаємо знизу корінець, щоб витиснути повітря, а потім притискаємо вгорі. І тут ту саму ямку, що з другої, ми притискаємо ногою. І так у нас виходить правильність посадки. Бо якщо ми посадимо неправильно, то там буде повітря і просто дуб починає утворюється грибок, і він тут просто згниває. На площі, де зараз висаджують дуби, ще на початку року росли модрини, розповів виконувач обов'язків головного лісничного філії Кременецьке лісове господарство Вадим Читкайло. Це ми ще встигли зробити, прибрати, понизити пні і зробити підготовку і посадити лісові культури, заліснити цю площу. Тому що до осені чи до слідуючої весни тут, як правило, вона заростає чагарниковою, трав'янистою рослинністю, і буде вже набагато складніше створити лісові культури. Основна аборигенна порода у нас дуб звичайний. І 35% ми садимо хвойні породи. Також основна порода сосна звичайна, і там відсотків 3-5 садимо модрину європейську. Чоловік розповів, скільки коштує посадити 1 гектар лісу. Каже, для цього використовують гроші лісництва. От в середньому 1 гектар – це без доглядів, які пройдуть за сезон в них. Це 8300 гривень, 8500 гривень. Плануємо майже 82 гектари заліснити. Є породи дерев, які Міністерство захисту довкілля забороняє висаджувати. Це так звані інвазійні види дерев, каже Вадим Читкайло. Затверджений перелік інвазійних видів дерев. Їх також, якщо не помиляюся, 13 видів дерев. Ті, що в нас зустрічаються, дуб червоний, горіх чорний, клен ясенелистий. Однозначно, ми за цим слідкуємо і ні в якому разі не вводимо в культури. Вони будуть заглушувати наші аборигенні види, які ми використовуємо. Ми садимо там дуб, наприклад, якщо ми там горіх чорний чи клен ясенелистий будемо сюди додати, він настільки швидко розростеться, що він заглушить, і ми навіть своїми доглядами не зможемо його втримати. Від початку березня на Тернопільщині вже висадили 1 198 000 саджанців, розповів виконувач обов'язків головного лісничного філії Кременецьке лісове господарство Вадим Читкайло. За його словами, до кінця року планують посадити 2,5 мільйони саджанців. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.